5 жовтня у Ланівцях відбулося урочисте перепоховання вояків армії Української Народної Республіки. Останки 41 людини, чоловіків віком до 30 років зі слідами насильницької смерті, були виявлені співробітниками меморіально-пошукового підприємства «Доля». Дослідники припускають, загиблі, ймовірно, вихідці з Надніпрянщини. У братській могилі археологи знайшли шкіряні гудзики, застібки від шинелей, складний ніж та розламаний хрестик. Було встановлено те, що частина була розстріляних, а, мабуть, поранених дорубували щаблями. Тому що були рубані черепи в багатьох останках, були також знайдені багато куль в колишніх тілах останків, тобто біля костей лежали, навіть були кулі, які ще були стирчали в кістках безпосередньо. Тобто говориться про те, що якраз власне те, як йде легенда в Ланівцях, що їх розстріляли і захоронили, а тих, хто були поранені, дорубали шаблями. Дослідження ймовірної могили вояків армії УНР на околиці Ланівців розпочались в серпні цього року на замовлення Українського інституту національної пам'яті. Характер розташування останків підтвердив спогади очевидців страти, записані ще у 1990-х роках. Хаотично розміщені останки свідчать про санітарне захоронення. Ідентифікувати загиблих важко, адже немає жодних списків. Проте історики над цим працюють. Ці люди не випадково стають. Вони стають для того, щоб засвідчити, що протиборство, що дискусії, політичні інтриги, вони приводять до втрати незалежності. Вони віддавали своє життя не за партії, вони віддавали своє життя за Україну. Вони стояли не під партійними прапорами, а вони стояли під жовто-синім прапором української держави. Українських воїнів перепоховали за християнським звичаєм та з військовими почестями. В урочистій церемонії взяли участь представники Українського інституту національної пам'яті, місцева влада, українське духовенство та громадськість.